ЗСУ завдали потужного удару по позиціях десантно-штурмових військ РФ під Бахмутом. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Позиція ВДВ у Донецькій області згоріла вщент після українського удару. Російський солдат, якому вдалося вижити, скаржився, що удар знищив усе, включаючи боєприпаси, автомобіль та особисті документи. Зокрема, позиційні бої нині тривають. На північний схід від Бахмута біля Богданівки, на захід біля Іванівського та Хромового, на південний захід від Бахмута, це біля Кліщіївки та Андріївки. І наразі головна мета окупантів на фронті – це оточення Авдіївки. Про це повідомляє британська розвідка. Попри досягнутий наприкінці грудня 23-го року прогрес у захопленні Мар'їнки, Росія не змогла отримати вигоду. Щобільше, загарбникам не вдалося просунутися ні на захід у бік Курахового, ні на південь у бік Новомихайлівки. Ймовірно, оточення Авдіївки залишається ключовим напрямком зусиль росіян. Втім, нині РФ досягла вже обмежених територіальних завоювань ціною значних втрат як у техніці, так і в особовому складі. І рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» показала, як знищила ворожий танк Т-72. Сталося це на Бахмутському напрямку. Як палала техніка, можемо далі разом подивитися. Так звучить війна. Як її чують наші воїни у бліндажах та окопах, показали у Нацгвардії. Вони опублікували відео зі звуками всього, що прилітає по наших військових. Над головами бійців бригади «Рубіж» російська армія гатить до цього можливого – це артилерія, авіація і танки. Як це відбувається, як минають будні наших військовослужбовців, далі ми побачимо. Далеко? Нормально, ну, рядом. Трошки там правее взяли. Сином, понял. Поїхати кудись віддихати. Авіація? Тут це, нас. Ворог зразу чуєш? Так. Да. Десь близько в ньому. Два ворожих безпілотники зі скидами знешкодили прикордонники Луганського загону на Донеччині. FPV-дрон вибухнув у повітрі після влучання зі стрілецької зброї. DJI Mavic 3 бійці приземлили за допомогою антидронової рушниці. БПЛА стане донором для модифікацій та ремонту наших пташок.